Затема міжвідуюча взаємодія в патріотичному вихованні молоді, віце-президент Академії геоінформатики Іван Угар. Доброго дня, дякую. Сьогодні фактично буде продовження вчорашньої презентації. Знову ж таки, технології залишаються за кадром. Це дуже складні, великі технології. І те, що пан Олег доповідав в попередній доповіді про вимірювання настрою, вимірювання ставлення і так далі, в цих технологіях реалізовано за допомогою такої утиліти, як геоколектор. І ця утиліта навіть використовується, чи ця технологія, в виборчому процесі в США, яка дозволяє проводити опитування виборців там по 170 показниках, по 200 показниках, одночасно мільйони людей для президентських там і інших гонок. Тобто це універсальна технологія, універсальний інструмент. Ми сьогодні говоримо тільки про один додаток, який дозволяє нам по-іншому розглянути стратегічні комунікації. І фактично моя доповідь – це якби пропозиція зробити цей проект основою стратегічних комунікацій з метою зняти з себе навантаження внутрішньобюрократичне, вибудувати нормальну взаємодію, що з'явився час, да? І взагалі перейти на іншу якість, на іншу рівень комунікації. Прошу. Я уточнюю вчорашній слайд. Значить, ми бачили, в якому стані, значить, весь світ. Гаджети впливають, інтернет, на зміну ментальності, зміну всього. Але в Україні додалося ще таке поняття, як розмиті маркери, світ чужий, добро і зло. Вони стали такими дрібними, що ми змушені використовувати інструментальні методи виховання молоді. Тобто ми повинні дітей через загрози, через приклади позитивні мотивувати і виховувати, не називаючи прямо Росію ворогом. І так далі, так далі. Тобто у нас, і знову ж таки, не називати там олігарха теж не можна ворогом називати, бо він публічна особа, і він там кандидат або депутат, або кандидат президента, або просто президент. Ну і те, що я вчора помітив, зверну вашу увагу, що у нас з'явився третій учасник. Це віднині третій учасник стратегічної комунікації, це безпілотний літальний апарат, який наніс удар без участі оператора по фізичній, по людині. І наших дітей чекають оці виклики, і їм треба буде пояснювати. І саме головне, ці діти повинні володіти цими технологіями, щоб протидіяти таким загрозам. Наступний. З Володимиром Міцковичем і ще до їхніх подій в Білорусі в мене була дискусія з приводу утилізації зайвого населення. Ну, класика, це хвороби, війни, еміграція. Україна підпадає всі три параметри. Але з середини там, 1760 року прусський король там, Фрідріх якийсь винайшов новий метод – це освіта. Освіта дозволяє забрати з ринку праці мільйони людей, зникає необхідність їх кудись фізично дівати, і ці люди, займаючися освітою, створюють суспільно-корисний продукт. І не будемо заходити в історію. Регулярна армія, мама і тато загальної середньої освіти. Замовником державних послуг з освіти в воюючій країні має бути Міністерство оборони. Тобто те, що ми вчора дискутували про хто має бути лідером стратегічних комунікацій, історичний досвід каже, що як би ви це не називали, як би, під якою легендою ви це не рядили, Міністерство оборони повинно бути замовником і реалізатором стратегічних комунікацій, тому що воно повинно отримати на вході людей, які знають, що таке БПЛА, а це кіберзалізяка, і як з нею боротися, як їй протидіяти. Якщо людина буде на рівні чайника, то ця людина просто, перепрошую, або гарматне м'ясо, або просто баласти, або вона не захистить нас і нашу територію, і наше суспільство від всього. Наступний клад. Значить, і от в доктрині зі стратегічних комунікацій ми читаємо викладення взаємопов'язаних подій, що подаються через певну послідовність словесних описів або образів лінійних спосіб передавання фактів, основоположна ідея, наратив. Фактично він же лежить в основі когнітивного управління. Але для когнітивного управління, тобто проєктування майбутнього, потрібні сучасні технології обробки біг-даних, біг-дата, візуалізації їх і побудови моделі управління. На основі цих.
Наступний слайд. Значить, тому от у мене виникла ідея, її мені підказав Петро Андрійович Ющенко, запровадити такий інструментарій, який дозволить вирішувати дуже багато різноаспектних стратегічних задач в інтересах, перепрошую, Збройних сил також. Не в останню чергу. Що таке ідентичність? Це інформатика, географія, історія. Вчора я вам показував, зараз повернемося. Протидія постправді дезінформації, національно-патріотичне виховання, стратегічні комунікації, міжнародне співробітництво. Отут на слайді ви бачите консолідовану інформацію з цього альбома. Потім ви подивитеся більш детально на цей альбом. Це рід Володимира Великого. Як вони, його нащадки, розходилися по світу. Ви знаєте про французьку королеву Анну, є там литовські королі і так далі, так далі. Тобто там от ви побачите, скільки країн поєднує Україна, отам глибинно. І причому це той пласт знань, який від нас Москва приховувала всі 350 плюс 70 років. І тому от галерея історичних постатей, якщо ми почнемо її спільно реалізовувати, точніше як? Від Міністерства оборони вимагається схвалення і участь в врученні призів. Все решта реалізує громадськість. І Міністерство оборони повинно висловити якби технічні вимоги до цього процесу, що ми хочемо отримати такі-такі-то показники, ми хочемо отримати, щоб майбутні солдати, офіцери знали те-то і те-то, те-то, вміли так і так-то робити, знали географію, знали карти, знали інформатику і були нашими людьми і не перейшли служити, як це було на сході України чи в Криму, на сторону ворога. Наступний слайд. Перший приклад – матиця життя Шевченка, ліцеїсти Героїв Крут в Аргіс онлайн, гід-проект. Це такий самий проєкт, який використовується управління обласною державною адміністрацією. Створили отаку от карту з QR-кодами, по яких класи, що отримуєш якусь інформацію про життя Шевченка. Процеси можна безкінечно вдосконалювати, вносити по кожному місту нову інформацію, про кожну подорож, про кожну історію і так далі, так далі. І вони у Львові виграли регіональний конкурс. Наступний слайд. Євген Коновалець вчора я доповідав, така інтегральна особа, і от вчора відбулася наступний слайд. Така подія, що вчора ввели в обіг це паузу. Вчора ввели ювілейну медаль, монету 2 гривні Євген Коновалець. Тобто видатні постаті України, історичні постаті. І, на жаль, з точки зору стратегічних комунікацій, ця обставина ніяким чином в суспільній свідомості не актуалізована Міністерством оборони. Водночас Євген Коновалець, чим він корисний для досвіду Міністерства оборони? Він розбудував січову формацію у полк січових стрільців, який був найорганізованішою, найдисциплінованішою частиною УНР, армії УНР. Тобто в режимі хаоса. В режимі хаосу тих років він зумів побудувати потужну ієрархічну боєздатну структуру. Це дуже корисний приклад, і це ми бачили на сході України перші роки, перший період агресії Росії. Наступний слайд. Цікавий аспект був іще от видатна постать Леонід Каденюк, перший космонавт України. Значить, лисей-захисник Запоріжжя робили. Постать настільки цікава, що до цю проблематику звернуло космічне агентство і радник голови космічного агентства взяв участь. Едуард Іванович Кузнєцов – це та людина, яка створювала нашу космічну галузь, вже українську галузь. Да. І він, ну, зацікавилися, тобто відбулася взаємодія такої структури, як космічне агентство і середня військова освіта. А також лісеїсти використали метод Сократа у виховній роботі. Тобто вони запровадили вікторину для того, щоб підвести людей до певної думки, до певних переконань, до певних смислів. Наступний слайд. І, звичайно, реалізація такої комунікації дозволяє потім її втілити в реальному житті за участі
країн-партнерів за участі військових аташе під час різних публічних заходів, які тільки цементують і покращують взаємодію, допоможуть визначити лідерів і сприятимуть синхронізації зусиль в досягненні стратегічних цілей країни. Все це можна знайти на блокпості Кібержура. Дякую за увагу. Якщо є питання, пропозиції, ми до вас відкриті, контакти є. І просимо до співпраці. І ми розраховуємо, що Британія нас підтримає, тому що, наскільки я знаю, є і зв'язки з Британією через рід князя Володимира. Дякую. Дякую, пане Іване. У кого є запитання, будь ласка. Так. Що мали на увазі, коли казали про гарматне м'ясо? Військовослужбовці Збройних сил України чи когось інших? Я мав на увазі подію з Нагірним Карабахом. Коли військово-патріотично налаштовані спортсмени вірменські бігли, спецназ, да, по землі, а зверху турецький безпілотник, їх як тарганів, шпок, перепрошують такі, да? То такі Кіберзалізяка фізично знищила велику групу спецназів, танків, і фактично кіберскладова забезпечила перемогу в конфлікті, який тянувся десятиріччями. Я не почув, хто ж гарматне м'ясо? Гарматне м'ясо, я перепрошую, на даний момент це більшість наших випускників ліцеїв з середньою, з посиленою військово-спортивною підготовкою. На жаль, вони не допущені, вони не мають цих технологій, вони їх не знають і не використовують. А армія, коли вони прийдуть в армію, просто не встигне їх навчити. Ну це по факту. Можете не ображатися. Фізична підготовка – це необхідна, але недостатня. Я розумію, що образливо, але краще образитись і виправитися. Шановні колеги, ніж померти на полі бою, без дати. Пане Іване, дякую, дякую. Я перепрошую всіх присутніх. Я прошу, по-перше, коли ви берете слово, коли, будь ласка, згадайте, хто ви, які структури ви представляєте. А по-друге, питання дискусійне, контроверсійне, тому поважаємо друг друга. Кожна є своя думка. Кожен має право оповідати те, що вважає доцільним. Дякую, пане Іване.